Мене звати Артур Пройдаков. Я наразі є вчитель української мови та літератури, і я виконавчий директор благодійної організації «Освітня фундація Мрій Дій». Я також в 2021 році став переможцем премії Global Teacher Prize Ukraine, а в 2023-му увійшов до числа 10 найкращих вчителів світу за версією премії Global Teacher Prize. Я народився на Луганщині, я там народився, сформувався як, напевно, особистість, закінчив школу, закінчив університет, почав працювати. І коли мені виконалося 24 роки, я виїхав звідти і почав своє наступний етап життя, можна так сказати. Мені важливо відчувати приналежність до Луганщини, важливо відчувати зв'язок з цим краєм, тому що хочеться зробити щось добре для цієї землі і для цієї області, для цього регіону взагалі. Я наразі якийсь квотум довіри і відповідальності від суспільства маю як переможець премії і можу десь поширювати ідеї, мати зустрічі, спілкування з переважно освітянами по всій Україні, за межами України в тому числі. І я намагаюся, напевно, тут перше показувати хороший приклад вихідця з Луганщини, з Луганської землі, і таким чином руйнувати негативні стереотипи, які масово після 2014 року виникали про луганських людей. Друге, показувати, що я прагну, і я знаю, що багато людей прагне повернутися до Луганщини після бажаної очікуваної деокупації. Я не буду вказувати терміни, але дуже хочеться вірити, що ми зможемо туди повернутися. І я чесно, свідомо кажу це публічно, що я готовий повертатися після деокупації і продовжувати працювати на благо Луганської землі. І третє, мені здається, це теж може бути хороша, можливо, я так скромно скажу, рольова модель для людей, які також з Луганщини виїхали. Можливо, вони десь відчувають безсилля або втому, або якусь безнадію. Мені хочеться надихати і показувати, що ми можемо далі продовжувати працювати і бути доволі успішними в своїй сфері діяльності, вже навіть поза межами Луганщини все одно. Я пам'ятаю, в 2014 році, осінь, я приїхав з моєю мамою на Сумщину, в місто Ромни, і мені не хотіли давати в оренду житло, тому що я з Луганщини. Все. При тому, що я говорив українською мовою, а чоловік, який хотів нам здавати житло, він говорив російською. Але був такий стереотип: та ви ж такі-сякі, довіри немає, ми вам здавати не будемо. Гроші у нас є, все є, я збираюсь працювати в школі, я кажу, що я буду працювати в школі. Ні, саме вам не будемо, бо ви з Луганщини. Це конкретний той кейс, який у мене був, і мені це було дуже неприємно саме за таким принципом, не знаю, отримати такий досвід. Хоча тут же це було в один день. Вранці нам відмовили в оренді житла, а ввечері нам погодились інші люди в тому ж самому місті Ромни на Сумщині. Я не називаю імен прізвищ, і тому, думаю, тут анонімність зберігається. І ці люди навпаки, коли дізналися, що ми з Луганщини, вони нам допомогли ще меблі дістали, ми винайняли кімнату в гуртожитку. Вони нам привезли меблі, давищий телевізор, і все це не за додаткову вартість, а просто як бонус, як підтримка для нас. Тому різне буває, я думаю, що залежить від людей, але ось такі стереотипи про те, що нема довіри до людей з Луганщини, і, можливо, друге, цей бандитський стереотип. Ой, та всі ви там бандити, всі ви там нечесні, всі невідповідальні. Це було на рівні побутових розмов, теж в моїй бульбарці, от на Сумщині, та й подеколи зараз це лунає. І мені це не дуже подобається. І знову-таки повертаємось до пунктів те, що хочеться показати своєю діяльністю, переконати якусь частину людей, що це не відповідає дійсності. Насправді це треба мені ще це рефлексувати і думати. І, до речі, в книзі я про це писав, описую достатньо детально, як на мене. Але російська мова у мене була, моя сім'я російськомовна, оточення російськомовне, в школі говоримо російською, на уроках конспекти пишемо десь там українською, ближче до старшої школи, але так вся мова російська. І виступи, КВК, сцена, це все російською. Але паралельно якась альтернативна реальність у мене була, це я любив читати українськомовні книжки, я любив слухати українських футбольних коментаторів, я любив дивитися фільми в озвучці, в дубляжі українською мовою. І це те, що мені подобалось, надихало. І навіть я пам'ятаю, радіо я любив слухати українською мовою. Причому там не якісь популярні FM-хвилі, а там
Ера ФМ або якесь там українське радіо. Я пам'ятаю, такі були часи, десь середина нульових. Я любив слухати саме репортажі, інтерв'ю, ще не було тоді подкастів саме українською мовою. І це все мені подобалось. Мене це надихало. Так, що в 2007 році я пішов на факультет української філології свідомо, бо я хотів з кимось говорити цією українською, я хотів її вивчати, збагачувати свої знання. Тут, напевно, і мова, і культура в цілому ширше, от можна так сказати. І перші мої якісь віртуальні вчителі – це сучасні українські письменники Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Любко Дереш, які трішки зламали сприйняття української літератури, і мені це страшенно подобалося. Я пам'ятаю, я ходив в бібліотеку нашу Стахановську міську, брав там книжки. Був достатньо багатий такий запас книжок українською мовою, тоді багато їх надходило в запаси цих не книгарень, а саме бібліотек. І я багато що читав, і це все мене формувало. Тобто, напевно, десь завдяки, якраз це періоди з 4 по 10 це президентство Ющенка, з 5 давайте по 10 і хвиля українізації була, і, напевно, це на мене впливало в хорошому сенсі, тобто це завдяки. А от десь всупереч, бо мені не подобалась російська попса російськомовна, мені не подобались російські письменники, я там не фанатів від них, і мені це навпаки якось трошки відштовхло, бо їх було всюди забагато. В шкільній програмі програма зарубіжної літератури була майже вся з російських письменників. І мені навпаки подобалось занурюватися в щось інше, в щось українське. І я пам'ятаю, що при цьому всьому я спілкувався з друзями, я там не втратив контактів. Коли я пішов на філологію, всі казали, окей, це твій вибір, все нормально. Тобто не було там засудження, не було там ще чогось. Абсолютно все окей. Напевно, не супротив, просто якось це так воно гармонійно. Навіть батьки мені ніхто нічого не казав, все окей. Я думав, що це перспективна, цікава робота. Я не замислювався про гроші, про те, де я буду працювати, що я буду робити. Мені хотілося вивчати українську мову і культуру. І я розумів, що якщо я буду це вивчати, занурюватися, то потім десь я зможу там знайти реалізацію. Якось так. Ні, це пройшло теж поступово. Взагалі я вступав в 2007-му, у мене була викладач філологічних дисциплін і редагування освітніх видань. Така була спеціалізація. Я чомусь причепився до цього слова редагування і думав, що я буду журналістом, або якимись там книжки писати, або якісь посібники, або щось таке. І чомусь я думав, що я буду працювати в галузі української мови, але не вчителем. І якось я не сприймав цей вибір, тобто перший, другий курс. А потім я подумав, що буде добре бути викладачем. І, власне кажучи, тому що студенти вже більш свідомі особистості, і я собі думав, що я буду викладачем. І так воно і складалося, по суті, тому що коли я закінчив університет, я продовжив відразу навчатися в магістратурі і бути викладачем в Стахановському педагогічному коледжі. Але потім стався зі мною ще один важливий момент – це Артек. Я після першого курсу 18 років поїхав в Крим в Артек, в той самий Артек працювати. Я там ніколи не був досі. Я один раз був на Чорному морі десь колись, а тут я приїхав працювати в Артеку. Це досить неформальної взаємодії з дітьми, коли ми готуємо заходи, коли все інтенсивно, і мені прям сподобалося взаємодіяти з дітьми, старшокласниками, старшокласницями. Відразу у мене був тоді фокус, тобто коли підлітки, там 14-17 років, мені з ними якось було цікаво взаємодіювати. І, власне, мені здається, що робота вчителя – це не стояти біля дошки, розказати дітям, а це щось ширше. Де стояти біля дошки і говорити з дітьми – це один процес, один етап, напевно. Але є ще спілкування на перервах, спілкування поза межами уроків тощо. І тому десь, напевно, ближче до кінця бакалаврату я зрозумів, що, в принципі, я не проти працювати вчителем. І я почав працювати викладачем з 11-го року, і у мене відтоді безперервний педагогічний стаж з 11-го по нині 26 рік. Та немає відповіді, як правильно працювати з дітьми, як неправильно. Насправді, я про це теж говорю, що немає якогось єдиного рецепту, немає якоїсь чарівної палички, і я сам в кінці дня сідаю вдома і думаю, я правильно робив чи неправильно. Я не знаю. Тому тут десь за відчуттями, це слово є, десь ти бачиш фідбек дітей, десь ти бачиш, як вони на щось реагують.
Мені здається, це зараз така метафора можна дуже гарна, це як такі відносини. Та? Ти вибудовуєш відносини, ну, якщо між людьми стосунки, між там державами відносини, так краще говорити. Але от ти як в стосунках дивишся, що подобається твоїй другій половинці, і ти там підлаштовуєшся, щось змінюєш, щось пропонуєш і так далі. Так і тут так само. Тобто якісь методики не заходять на уроках, а щось заходить. Де я надихався, чим надихався? Дивіться, така, напевно, відповідь. Я хотів так, щоб було цікаво мені. Тобто тут від себе йшов, тому що мені на уроках в школі інколи було не цікаво, я відчував там якісь, не знаю, муки, і мені було дуже нудно на уроках, і я хотів, коли я вчитель, я по той бік барикади, я тепер буду робити так, щоб це не було там дуже нудно на уроках, так як було мені. Тому я намагався будувати уроки, щоб було цікаво мені, якщо цікаво мені, то цікаво і дітям. Це, напевно, такий якийсь рецепт можу дати. А якщо ще брати натхнення, ну, фільми. Я любив фільм «Хористи», французький фільм, там, де вчитель музики змінив, не знаю, сприйняття дітей предметом там співу в хорі. Є класний фільм «Товариство мертвих поетів» з Робіном Уільямсом, і він вчитель літератури. Ну, там теж такий, можливо, там якась крайня межа може бути, але мені це подобалось, мене це надихав цей образ. Captain, my captain. Sit down, Mr. Anderson. You hear me? Sit down. Тому, можливо, там, але точно мене не надихав Макаренко, хоча ми педагогічну поему читали в університеті, мене це не надихало. Мені частково відгукується ідея Сухомлинського про навчання, цю зелену школу і тому подібні ідеї, але я вважаю, що вони застрілі і зараз не все спрацює. Ну, навчання на фоні природи, це може бути і це ефективно, але інші ідеї там доволі застрілі, вони станом на зараз є. Тому якоїсь однієї там рольової моделі не було. Ну і скажу ще, теж часто згадую, у мене є класний кейс двох вчителів. Моя вчителька в школі Валентина Ігорівна, яка мене водила на олімпіади, конкурси Яцика, Шевченка. Мені це інколи не подобалось, але хороша школа була. І другий момент – це вже в університеті Наталя Михайлівна Філоненко, яка мені підганяла в лапках тексти сучасних письменників. Саме з її подачі я прочитав вперше в житті Ворошиловград Жадана. Саме з її подачі я прочитав «Таємницю» Юрія Андруховича, «12 обручів» Андруховича і побував вперше в 2011 році на зустрічі з живим письменником. Олександр Ірванець приїжджав в Луганськ, і я поїхав в Луганськ за свої гроші автобусом туди-назад, щоб побачити Ірванця, послухати, і купив його книгу «Хвороба Лібенкрафта». Це був перший в житті мій досвід, коли я побачив наживо ось тут письменника перед собою. Ця книга називається «Ну хто так робить? Як навчити дитину вчитися». Вона народилася з досвіду і без великого бажання поділитися цим досвідом, бо я маю доволі багато зустрічей по всій Україні, відрядження, спілкування, і я постійно щось ділюся досвідом, а потім я подумав, було б класно його десь запакувати і описати, щоб не тільки я їздив, а ще був якийсь як документ, яким можна читати, опрацьовувати. І слава Богу, що все так склалося, у мене було бажання, на мене вийшло видавництво Стретович, і ми написали цю книжку, як прям кажу ми, бо я писав, а видавництво допомагало все це правильно опублікувати і правильно зробити книжку. І врешті-решт я вважаю, що так, вона сприяє тому, щоб поширювати цей досвід, поширювати ідеї. І ще друга ідея цієї книжки – мотивувати інших вчителів теж ділитися своїм досвідом і писати книжки. Тому що у мене один досвід. Я би з задоволенням почитав би про досвід вчителів, які викладають там в маленькій школі в Карпатах. Або про вчителів, які, не знаю, викладали за кордоном, приїхали, викладають в Україні. Що більше буде такої літератури, то краще буде для нас. Мені було легше, коли я був трошки молодший, коли мені було там, я починав працювати, мені було 21, дистанція була геть мала з дітьми і з студентами тим більше. Коли я почав працювати в школі в Ромнах на Сумщині, мені було 26, і там різниця 8-9 років з випускниками, там невелика. Ну, 9-10 нехай буде років. Зараз дистанція збільшується, і я розумію, що інколи мені там важкувато шукати контакт, але важкувато, але не неможливо. Які є сучасні діти? Прагматичні, діти раціональні, не хочуть використовувати час нераціонально.
Які ще діти прагнуть швидких результатів тут і зараз. Дивіться, це я так зараз клішовано кажу, але зрозуміло, що всі діти різні, і діти Києва, Сєвєродонецька, Львова, Тернополя, вони трошки будуть відрізнятися в якихось там деталях, але в загальному ось такі от риси я би сказав. Що вони цінують? Щирість. От мені здається, важливо щирість і відвертість, тому що якщо я починаю десь пафосно, десь надто говорити, то вони це зчитують і вони мене не будуть сприймати, тому важливо бути самим собою і бути з ними десь на одній хвилі, в хорошому сенсі цього слова. І тоді шанси на комунікацію є. Навряд чи на дружбу, на комунікацію. Комунікація – таке от хороше партнерство в процесі навчання. Напевно, так я би сказав. Це ключове питання саме від дітей. Я почув питання, щоби що. Оце от навіщо? Навіщо ми вивчаємо цю тему? Навіщо ми робимо це саме зараз? А навіщо ми пишемо 3 самостійні за урок? А навіщо ми читання мовчки? Казати «бо треба» – мені здається, це не аргумент для них. Треба реально думати причиною. Це причинно-наслідковий зв'язок, їм пояснювати, бо що далі, то більше буде цих питань. І, власне, я бачу вже, що і школа вимушена змінюватися. Немає якоїсь єдиної знову формули, кожен робить, спираючись на свій досвід, на свої формули знання. Працюють суботні, недільні українознавчі школи-осередки, і вони налаштовані зазвичай не на формальну освіту, там знання формул, правил, а на якусь таку підтримку ідентичності через традиції, через творчість, через якісь розвивальні заняття, наприклад, там не уроки літератури, а читацькі клуби, наприклад, або там зустрічі з письменниками онлайн чи офлайн тощо. І знову-таки, мені здається, це завдання з зірочкою. Якби це працювало в короткостроковій перспективі, ми знаємо, що на півроку і там підтримати українську ідентичність протягом півроку, а через півроку ці діти повернуться, це одна історія. Це там раз на тиждень систематичні заняття. Якщо це триває вже декілька років, і ми не знаємо, скільки буде тривати ще, такий формат, він просто відживеться. Там, умовно, офлайн заняття по вихідних, походять діти рік, походять 2. Все, вони далі не шкільного віку, вони вступають в навчальний заклад там, вони вже не будуть ходити до цих суботів-недільних шкіл. І вони виходять із цієї мережі впливу українськості і збереження ідентичності. Як далі з ними працювати? Там ми говоримо про дітей, це дуже добре, що ми говоримо про дітей там, від 6 до 17. А як зберігати ідентичність там у чоловіків, жінок 25 років, які за кордоном, і вони там не вчителі, і вони там не дотичні до системи освіти. Тому питань багато. Я поки що не бачу єдиного рішення і пропозиції там, від держави. І, напевно, що найближчим часом його не слід очікувати. Але є різні ініціативи, громадські організації, благодійні фонди, просто активісти, просто ініціативи, які пропонують якісь альтернативи, що можна робити на особистому рівні або на рівні, там, не знаю, закладу освіти за кордоном. І ці організації, вони реалізовують якісь такі уроки, активності тощо. Але універсального рецепту немає. Що мені здається актуальним, це офлайн. Важливо, щоб був простір офлайн. Якщо це просто про онлайн ми говоримо, то це зведеться рано чи пізно просто на пси і все, нічого не станеться. Але якщо є офлайн взаємодії, там є українська діаспора, українські освітяни, українські, не знаю, там якісь митці, які готові взаємодіяти з дітьми в тих громадах, де вони проживають за кордоном, то шанси збільшуються. Оці питання, що хтось не так говорить українською мовою, мені здається, це така лінія дуже серйозна для діалогу. І мені здається, вже точно в 26-му році не на часі ці розмови. Зараз, якщо людина, увага, говорить українською, але десь там не дуже якісно, або вона переселенець, тут треба знаходити компроміси. Якщо людина свідомо відмовляється в школі говорити українською мовою, це вже інше питання. І тут можна говорити, і варто говорити з батьками, з цією дитиною і на рівні школи, і порушувати це питання. Якщо це свідомо на уроках, дитина відмовляється. Про цькування, я думаю, точно на рівні школи це може бути розмови, як мінімум, вчитель, класний керівник з дитиною, з батьками. Це може бути ширше, коли долучають там директора школи, керівництво школи до розмов таких може бути. Щоправда, як я знаю, в школах часто кажуть, що нам нема коли ці питання вирішувати, у нас свої поточки дуже багато, але я би радив не уникати таких ситуацій, все-таки тут ці кути згладжувати. Не загострювати, а згладжувати. І дуже багато зараз роботи ведеться антибулінгових політик в українських закладах освіти. Це ні для кого не новим, але дуже хочеться, щоб це не було
знаєте, якась роздруківка А4 висить, не роби так на вході в школу, або там на початку року підписали, всі повісили і все. Іван знає, Петро знає, Оля знає, але по факту це інакше. Тому я би тут формалізація так, але з іншого боку, от на пульсі перевіряти, там я не кажу раз на тиждень, а десь там раз на місяць, декілька разів на місяць, акцентувати на цьому, знову таки, і про якісь цінності всередині школи говорити, що там ми всі можемо саме бути різними, але у нас там працюють єдині правила. Там ми там про це не порушуємо, або ми про це говоримо ось так, або ми про це там не говоримо ось таким чином. Тому що насправді ситуація дуже різноманітна. І в одному класі зараз можуть бути, наприклад, беремо з вами Львівська область, наприклад, і в одному класі, там в пересічному класі в школі може бути дитина, діти з цієї Львівської області, з цієї громади, діти-переселенці, діти, у яких батьки на війні зараз, діти, у яких, можливо, там батьки загинули на цій війні. І треба точно, дивіться, тут от я боюсь, що можуть причепитися люди до слова «мають право», та, там, що знову-таки ми скажемо, і колеги скажуть, от вчителі мають права, а діти нічого не мають, жодних прав. Але я думаю, що якби я вчитель, я точно маю розуміти, хто у мене в класі, який соціальний статус, які особливості є у цих дітей от по цій лінії. Я би це враховував в своїй роботі, я був би дуже таким делікатним в підборі фраз, в підборі лексики на уроці і в комунікаціях з тими чи іншими дітьми. І я би, як вчитель, напевно, що стежив би, щоб і інші учасники нашої взаємодії в класі теж цих норм дотримувалися. Так? І мені не треба ні директора школи, ні класного керівника, бо я, умовно, на уроці зацікавлений в тому, щоб все було конструктивно. Тому тут багато залежить від вчителів, від адміністрації школи і від якоїсь, це теж я в книзі пишу, системна взаємодія школи і батьків. Ну, але знову-таки я думаю про те, що вчитель, мені здається, в інтересах вчителя розуміти, хто у нього в класі перебуває, які особливості в тих чи інших дітей, і якийсь умовно менеджмент на уроці. Тобто, якщо у мене на уроці хаос, всі кричать і б'ють одне одного, просто отак от, напевно, в цьому є точно частка моєї відповідальності. Напевно. Та я так дуже обережно кажу. І, відповідно, мені треба точно володіти цим навичками моніторингу, що відбувається в класі, і менторство в тому числі. Напевно, я розумію, що мені треба на перерві з кимось поговорити, або десь зробити зауваження, або десь не робити зауваження про всіх, а поговорити на перерві. І це, мені здається, такі навички, які сьогодні важливі для професії вчителя. У них точно є більше волі, більше свободи. Це може бути клікбейтний заголовок, але мені здається, сьогодні більше школа для дітей, ніж раніше, мені так здається. Може, я помиляюся, дивіться, я готовий до дискусії в коментарях. Можете писати, шановні друзі і подруги. Але мені здається, що раніше, от я в школу приходжу, я розумію, що я на якомусь іншому святі, де я просто як учасник, але умовно там подеколи я там об'єкт, а не суб'єкт, умовно кажучи. От зараз мені здається, що багато учнів, учениць все-таки на уроці вони можуть взаємодіяти, вони більш вільні у висловленні своїх думок, вони можуть не погодитися десь з учителем і знайти якесь інше рішення. І тому, мені здається, от більше свободи в цьому напрямку точно в учнів є. А ще, мені здається, ось ця, давайте скажу красиво, безмежність думок і фантазій, це в лапках можна взяти, тому що якщо я закінчував школу в Стаханові, це зараз місто Кадівка в 2007 році, і я собі думав так, я піду навчатися або в Стаханов, в Кадівку, або в Луганськ. І потім завершу роботу, буду жити і працювати. Напевно, що в Стаханові Кадівка. Може Луганськ, але страшно. Луганськ, так. А зараз у мене учні, учениці, цих берегів умовно не бачать. І багато хто каже, я поїду там в Британію навчатися, а потім повернусь в Україну. Або я поїду з Києва до Львова, подивлюсь, як там. Або я поїду там в 3 курси в Могилянці, а на 4-й курс переведусь в екстернат за кордон, подивлюсь, як там. А хтось каже, я взагалі після 11 класу не буду навчатися, я візьму gap year і відпочину собі, і потім що ще. Або хтось обирає там Українську академію лідерства неформального освіту. І це те, що я трошки в шоці від цього всього, але я стараюсь цього не показувати, тому що для мене колись там умовно лінія життя була лінія
Стаханов-Луганськ траса, і це от те майбутнє, яке я бачив там по дорозі Брянка, Очевськ і ще якісь там селища. А тут зараз умовно без берегів, але що би я ще сказав про сучасних дітей і ризики, але це, напевно, очевидні якісь ризики. Напевно, на жаль, доводиться говорити, що у нас конкуренція зараз, я в середній старшій школі працюю, і після 11 класу багато дітей вступають за кордон, і питання, чи вони повернуться з-за кордону в Україну, чи не повернуться. І це теж можна розглядати як кризова якась історія. Я намагаюся балансувати. Я розумію, що частина не повернеться, напевно. Частина повернеться, і це буде зовсім інший досвід перебування навчання в закордонних вишах, коли вони повернуться сюди і будуть досвід там країн ЄС сюди транспортувати. Це класно, бо у мене немає досвіду роботи в країнах ЄС. Я там довше, ніж тиждень не був в країнах ЄС, там сумарно, і так далі. Там на один раз за візит. А тут, якщо вони там кілька років пробудуть там, приїжджають сюди, це класно, це цінний, цікавий досвід. Мені так здається. Така глобалізація, мультикультурність буде. І в цьому є переваги. Тому що ми будемо говорити з Європейським Союзом однією мовою не англійською чи українською, а мовою якихось спільних правил може бути. Але з іншого боку є ризик, бо буде зростати ось ця не прірва, а якась відстань між тими, хто в Україні, наприклад, залишається і тут в своєму внутріку спілкуються, і люди, які виїжджають, там комунікують, навчилися, приїжджають сюди, найкращі якісь практики європейські. В цьому є ризики, бо знову-таки ми не знаємо тоді, що буде далі. Як там будуть системи освіти змінюватися, як будуть якісь правила змінюватися. Але в цьому, напевно, цікавість. Ми не знаємо, що буде далі, але точно буде не так, як було. І мені здається, що інколи не треба триматися за те, що було, а краще подивитися, хай невідомо, але можливо буде краще, можливо буде краще. Можливо, буде гірше, але точно буде інакше. А може інакше – це не найгірший варіант.